І поки одні подаються визволяти наші території від російської навали, інші зачищають українську землю від рашистського брухту. ДСНСники Дніпропетровщини почали розміновувати поля. Все, аби наші аграрії могли вчасно та безпечно розпочати посівну. Зараз піротехніки працюють у Зеленодольській громаді на Криворіжжі. Її територію ворог чи не найбільше застелив мінами та снарядами. Оглядають угіддя й дронами. Рятувальники закликають місцевих дочекатися, поки ліси та поля обстежать фахівці, і не займатись саморозмінуванням. По сільгоспугіддям, якщо ми візьмемо, у нас загальна цифра, яка підлягає першочерговому обстеженню, це 2643 гектара. Все залежить, опять же, від забрудненості території. Якщо територія чиста, ми її можемо за день по одне поле закрити. Якщо, опять, вона буде усіяна боєприпасами, то це може затягнутися і на тиждень, на два.